я Діна Бернацька до головного. Контролюють лише частину села, росіяни видають бажане за дійсне. Про повне захоплення Хромового на Донеччині не йдеться. Чи під загрозою дорога життя, знають наші журналісти. Остання нарада для росіян. ЗСУ атакували будівлю з окупантами на Херсонщині. Скількох високопосадовців ліквідували, розкажемо далі. Зеленський мрійник, а Єрмак – зелений кардинал. Політику стало щорічний рейтинг найвпливовіших людей Європи. Хто потрапив у топ-список, дізнаєтесь на Апостроф ТВ. Контролюють лише частину села. Аналітики Deep State спростували інформацію про нібито захоплення Хромового на Донеччині. Вони визнали, що окупантам вдалося дійти до так званої дороги життя. Утім, українська артилерія відкинула їх на попередні позиції. Загалом на Бахмутському напрямку тривають щільні штурми. У бій кожного дня кидають малі групи російських загарбників, розповів в етері Апостроф ТВ речник 3-ї ОШБР Олександр Бородін. За його словами, ворог намагається зберегти техніку, тож використовує якомога більше піхоти. Напевно, вони намагаються виснажити нашу піхоту, знайти якісь слабкі місця такими постійними наступами. Ну, також мінометний, артилерійський постійний контакт. Тобто, ну, складна ситуація, але складна ситуація на витривалість. Тобто, це не там конкретно може бути день, а це от протягом якоїсь перспективи, ну, в перспективі часу вона дійсно складна. Але вона, ну, з нею можливо працювати. Підірвався на міні в тилу. Росіяни визнали загибель генерал-майора Володимира Завадського, яку пропагандисти видають за героїчну на фронті. Про самоліквідацію високопоставленого російського офіцера сповістила організація випускників Вищого московського загальновійськового командного училища «Кремль». У соцмережах, за версією слідства, міну встановили бійці іншого підрозділу для боротьби із диверсантами. Водночас загибель генерал-майора намагаються замаскувати під артилерійський обстріл ЗСУ. Як стверджує видання «Важної історії», це вже 12-те повідомлення про смерть вищих російських офіцерів в Україні. Вибухова нарада на Херсонщині. ЗСУ підірвали будівлю, у якій зібралися російські високопосадовці. Внаслідок атаки загинуло 5 окупантів, сповіщає спротив. Усе сталося напередодні у селі Ювілейне, що за 30 кілометрів від лінії фронту. Про місце перебування вояк країни-агресорки захисникам повідомили місцеві партизани. Як стверджують пропагандистські телеграм-канали, удар пошкодив двоповерхову будівлю так званого відділу російського МВС на вулиці Соборній. Натомість кількість жертв, за версією РосМІ, начебто менша. Йдеться про 4 загиблих псевдополіцейських та водночас ще 17 поранених. Для своїх дітей він супергерой. В'ячеслав із Маріуполя їхав захищати рідне місто. Натомість потрапив в оточення окупантів. Пізніше під Бахмутом військового атакував ворожий дрон. Втратив руку. Чоловік потребував протезування, а після місяців реабілітації отримав довгоочікувану біоніку. Історію батька-трансформера слухали мої колеги. Що ви? Та телефон не з'їжте. 30-річний В'ячеслав Смислов – батько 3 дітей. Сам він родом з Маріуполя. Під мобілізацію багатодітний тато не підпадав, проте пожертвував сімейним благополуччям заради захисту країни. Чоловік спершу вивіз родину в Умань, а сам збирався повертатися та боронити рідне місто. Я зупинився в селі Розовка. Там же попав на наступну ніч в окруження. І там більше, мабуть, 2 тижнів я провів в окруженні. І после этого уже под шумок, когда дали зеленый коридор там из Мариуполя, что могли выходить местные, и было такое время, когда они через Розовку ехали. Ну и я втесался в эту струю, так сказать, и под видом обычного как бы гражданина уже перебрался на нашу сторону. Півроку тому на околицях Бахмута В'ячеслав потрапив під приціл ворожого безпілотника. Внаслідок обстрілу втратив руку та дістав безліч осколкових поранень. Взрив був настільки цікавий, що тіло аж піднялось. І в польоті я знову прийшов в себе,
И чувствую только голову, то есть тело не чувствую вообще, чувствую только ощущение головы, тело не чувствую, там я уже слышу, там хлопцы подбежали, ну там это самое, сослуживцы мои, начали меня там бинтовать. Пошкоджену кінцівку чоловіку змінили на біонічну. Такий високотехнологічний протез, стверджують лікарі, найкраще виконує функції втраченої руки. Доля усміхнулася захисникові, та завдяки підтримці благодійників він став 20-м з числа військових, кому встановили біоніку. Куча функций можно делать. Ну, это потрясающая вещь, конечно. Это огромное вообще удовольствие шевелить тем уже, чего не имеешь, как говорится. Ну. Протез В'ячеслава має 8 так званих хватів. Перемикати їх можна за допомогою імпульсів. Втім, фахівці попереджають, біонічна рука підійде не всім. Та й потрібна далеко не кожному. Біонічний протез – це не є річ, яка підходить і потрібна усім підряд. І це не є рішення і панацея вирішення певних проблем. Більшість усіх операцій і пристосування залежить напряму від людини, від її старанності, від її зусиль. Але протез – це лише інструмент, який йому допоможе в реалізації того, що він має і розробити, і тих планів, які він собі, і цілий, який він собі поставив. Звикати до нової руки довелося не лише захисникові, а й його дітям. Як пояснити малечі втрату власної кінцівки, чоловік не знав. Утім, згодом вигадав дотепний метод. Папа, говорю, бігав, говорю, упав, говорю, руку потеряв. Говорю, ну ти, говорю, синок, не волнуйся, говорю, це саме. Папа, говорю, собі железну руку поставить, як у трансформера буде. І він це, вау, рука, як у трансформера буде. Уже в дитячому садику всім розказав, що папа у нього трансформер. Зараз у військового лише дві мрії – нарешті зустрітися зі своїми дітьми та вже з біонічною рукою повернутися на фронт, аби разом із побратимами і надалі боронити Україну. Юлія Біль, Вадим Дмитрів та Юрій Устименко для «Апостроф ТІВІ». Замах на дружину Кирила Буданова, отруєння обраниці головного розвідника країни та його колег розслідує ГУР Міністерства оборони. Лише після вивчення усіх обставин події залучать правоохоронців, заявив представник спецслужби Андрій Юсов. За його словами, нині співробітники відомства перевіряють версію про ймовірну спецоперацію, спрямовану проти них та родичів. Початок власного розслідування анонсували і журналісти Bellingcat. Водночас ані ДБР, ані Нацполіція, ані СБУ, за даними джерел «Української правди», кримінальних проваджень щодо замаху не реєстрували. Раніше ГУР підтвердили, що Мар'яну Буданову отруїли, зокрема, миш'яком та ртуттю. Нині вона під наглядом медиків проходить останній курс лікування. Ще 2 місяці під домашнім арештом митрополиту УПЦ МП Павлу Лебідю продовжили запобіжний захід. Він надалі перебуватиме у маєтку на Київщині та носитиме електронний браслет, розповіли журналісти Суспільного. За їхніми словами, адвоката Лебедя не вдалося досягти відводу судді. Раніше ті засумнівалися у його неупередженості через нібито ігнорування сторони захисту і проведення слухань під час повітряної тривоги. Я ж нагадаю, що у серпні за митрополита Павла внесли 33 мільйони гривень застави. Його підозрюють у виправданні російської агресії та розпалюванні ворожнечі між громадянами. Затвердили амбітну програму на рік. Київ отримав рекомендації щодо реформ для вступу у Північно-Атлантичний альянс. Перелік сформували на першій зустрічі Україна-НАТО, яка відбулася у Брюсселі. Він охоплює енергетичну безпеку, інновації та оперативну сумісність, пояснив генсек Єнс Столтенберг. Вітчизняну делегацію очолював міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. У ході саміту той закликав держав-союзників до об'єднання оборонних індустрій та нарощування виробництва озброєння. Нині ж в альянсі працюють над багаторічною підтримкою України. Вона допоможе, зокрема, перейти від радянського озброєння до обладнання і стандартів НАТО, а ще забезпечить повну оперативну сумісність ЗСУ із арміями країн-партнерок. По-перше, ми зосередились на постійній підтримці та зобов'язаннях НАТО щодо України. І я повинен вам сказати, що слухаючи всіх наших колег за столом, кожен висловив рішучу, постійну підтримку Україні.
Деякі сумніваються, чи Сполучені Штати та інші союзники по НАТО повинні продовжувати підтримувати Україну, поки ми вступаємо у другу зиму жорсткості Путіна. Але відповідь сьогодні тут, у НАТО, чітка і непохитна. Ми повинні і ми продовжуватимемо підтримувати Україну. Зеленський мрійник, а Єрмак – український зелений кардинал. Видання «Політико» оприлюднило щорічний рейтинг найвпливовіших людей Європи. Потрапили до нього і росіяни, зокрема голова Центробанку Ельвіра Набуліна та опозиціонер в'язень Олексій Навальний. Водночас про скандальних західних політиків теж не забули. Серед них угорський прем'єр Віктор Орбан та його словацький колега Роберто Фіцо. Його до списку «Політико 28». Та хто ж врешті став найвпливовішим? Артем Мороз розбирався. Щорічний рейтинг найвпливовіших людей Європи від «Політико». Як і в попередніх виданнях, його розділили на три категорії – виконавці, мрійники та руйнівники. До першої увійшов, зокрема, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. «Політико» називає його «зеленим кардиналом Києва», а також головним ідейним мотиватором співпраці з країнами, що розвиваються. Все, аби вирвати їх із багатих на нафту обіймів Путіна. Враховуючи обмеження закордонних поїздок самого Зеленського, Єрмак їздив у відрядження по всьому світу за дорученням свого боса, зустрічався з високопосадовцями іноземних держав, вів переговори та укладав угоди. Можливо, найбільшим досягненням Єрмака на сьогоднішній день було те, що Китай сів за стіл переговорів минулого серпня, які проводилися Саудівською Аравією. У рейтингу виконавців Єрмак на четвертій сходинці. Випередили його французький лідер Еммануель Макрон та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На п'ятому місці очільник Туреччини Раджеп Ердоган. Першість отримала Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка Італії. Без росіян у рейтингу найвпливовіших теж не обійшлося. Категорію руйнівників очолила банкірка Путіна Ельвіра Набіулліна. Ми не таргетуємо курс рубля. Для нас будь-який курс приємлив, ми його учитуємо, коли приймаємо рішення по денежно-кредитній політиці. У самому ж Кремлі стверджує видання, щодо політики керівниці Центробанку точаться суперечки. Найближче оточення російського диктатора звинувачує Набіулліну у нездатності втримати інфляцію на низькому рівні та зупинити зростання рубля. На третьому місці переліку руйнівників опинився скандальний угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Його звинувачують у співпраці з Путіним, згортанні верховенства права та свободи ЗМІ у рідній країні, розпалюванні конфліктів із європейськими інституціями, а також зловживання права вето з метою отримання грошей від Брюсселя. You have a war strategy. У вас є стратегія війни, у нас є мирна стратегія. Ми б хотіли зробити все, аби настав мир. Тому ми залишаємо відкритими всі лінії зв'язку для росіян. Інакше шансів на мир не буде. Це стратегія, якою ми пишаємося. Ми єдині, хто виступає за мир, який буде в інтересах усіх у Європі. До 28-ки від «Політико», крім Набіулліної, увійшов ще один росіянин. Другу сходинку у рубриці «Мрійників» посів російський опозиціонер Олексій Навальний. Як пояснює видання, включили політика через те, що той нібито продовжує надихати та, мовляв, провокувати інакомислення. А от очолив цю категорію український президент Володимир Зеленський. «Політико» порівнює його з Вінстоном Черчиллем, Мартіном Лютер Кінгом та Нельсоном Манделою. Час від часу з'являється якийсь лідер і самотужки змінює хід історії. Не завдяки могутності своєї армії чи економіки, а завдяки силі своїх слів, пишуть у виданні. Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Україна продовжує свою боротьбу проти російського вторгнення, пише «Політико». Водночас видання констатує, українці втомилися від 2 років війни і не змогли повернути свої території. А Захід рахує кожну копійку перед тим, як відправляти її у Київ. Україна – це ще один пріоритет. Звісно, ми не можемо дозволити Путіну пройти маршем через Європу. Ми розуміємо необхідність надання допомоги Україні. Водночас ми розуміємо, що виділення додаткової помічі Україні, як у більшість членів Конгресу вважають важливою, також вимагає роботи над зміною прикордонної політики США. Нині з цього приводу ведуться перемовини. Найвпливовішою людиною Європи «Політико» визнало Дональда Туска, лідера польської громадської платформи, колишнього голову Євроради та екс-прем'єр-міністра. У виданні його охрестили вітром змін та наголосили, що повернення Туска у велику політику відчує вся Європа. Артем Мороз для «Апостроф ТІВІ».
Тіктокер-рецидивіст СБУ затримала блогера, який засвітив роботу ППО під час дронової атаки Росії на Одесу. Андрій Малихін знімав збиття ворожих шахедів на камеру мобільного телефону і публікував кадри у мережі. За даними прокуратури, ці кадри, ці відео подекуди набирали понад 40 тисяч переглядів, а серед глядачів були співробітники російських спецслужб. Свої дії сумнозвісна зірка Тіктоку пояснив бажанням отримати більше нової аудиторії. Нині ж блогеру загрожує до 8 років ув'язнення. Гастролювали країною, обкрадали людей. Учасників злочинної банди, що займалися розбоями та грабежами, затримали поліцейські. До кожної оборудки зловмисники ретельно готувалися, шукали жертв, вивчали всю інформацію про них, стежили та відпрацьовували шляхи втечі. Так, влітку бандити обікрали оселю підприємця із Одещини. Винесли десятки тисяч доларів, євро та гривень і зникли у невідомому напрямку. А перед цим відгамселили чоловіка, а дружину зв'язали скотчем і пластиковими хомутами. Подібний сценарій гастролери намагалися втілити у життя і в столиці. Утім, черговий напад зірвали правоохоронці. Нам вдалося встановити дату та місце чергового нападу на помешкання харків'янина. Так, під час скоєння злочину затримали трьох фігурантів. Що ви робите в Харкові? Тут на гості приїхав. До кого? Єгор. Усіх причетних до банди встановили, семеро гастролерів отримали підозри та нині перебувають під вартою. Під час обшуків у будинках зловмисників знайшли багато готівки – це тисячі доларів, євро, гривень та навіть російських рублів. Підозрюваним загрожує від 5 до 15 років в'язниці із конфіскацією майна. Сніг, дощ та ожеледиця – така погода очікує на українців найближчими днями. Завтра, за прогнозом синоптиків, без опадів, а от перші зимові дні видадуться морозними. На заході країни обіцяють до 11 градусів нижче нуля. На Прикарпатті та Закарпатті можливе налипання мокрого снігу на дорогах та значні опади. Холодно буде і на півночі України, там прогнозують до 8 градусів із позначкою мінус. Водночас у центральних та східних областях стовпчики термометрів коливатимуться від 0 до 8 градусів тепла. На півдні ж повітря подекуди прогріється аж до 15 градусів за Цельсієм. Таким був інформаційний день, що минає. Я Діна Бернацька, побачуся з вами вже завтра о 21:00. Апостроф ТВ, там де новини, збережемо Україну разом.